І повертаємось до штабу лідера перегонів. За даними екзитполів Володимира Зеленського. Нагадаю, там працює моя колега Олена Зоріна. Олено, чи виступ, ну те, що сам Зеленський виступив, ми бачили під час першого включення. Що цікавого сказав, що тобі особисто впало думку? Олексію, вітаю ще раз. Ну, власне, Володимир Зеленський говорив небагато, приймав привітання і навіть пожартував. Сказав, що не бачив стільки камер українських телеканалів і сказав, не тільки українських, і сказав про те, що їх може бути набагато більше. Але найголовніше ще попереду. І от в штабі Володимира Зеленського результат такий результат екзитполів назвали обнадійливим. Але зараз головна задача, за словами команди ЗЕМ, забезпечити чесність і прозорість підрахунку. І з регіонів вже надходить інформація про порушення. І, власне, про ці порушення впродовж дня заявляли в самому штабі. Це мертві душі, підвезення людей, а також наявність так званих контролерів, які, власне, це спеціальні люди, які, власне, контролювали явку. І ще у штабі кажуть про те, що є така інформація, що є намагання зірвати підрахунок голосів. От, власне, Олексію, такі новини маємо на цю годину. Ну, подивимось, чи збережеться цей переможний настрій команди Зеленського. Дякую, Олена, за роботу. Олена Зоріна була на зв'язку зі студією.